Визнати частково незаконним та скасувати наказ про звільнення, поновити на посаді та виплатити заробітну плату за час вимушеного прогулу. Такі вимоги зазначили у своїх позивних заявах до Генпрокуратури. Скандально звільнені з посад заступник прокурора області Іван Антюк, керівник прокуратури Тернополя Віталій Сідоров та його перший заступник Володимир Соколишин. Нагадаємо, вищезгадані посадовці фігурують у розслідуванні НАБУ за підозрою в отриманні хабара. Ми, як бачимо, по цій справі Національне антикорупційне бюро проходять і прокурори, і заступники начальника міліції, які фактично, як одна організована злочинна група, вимагали хабар по одній справі, одній з кримінальних справ. Хабар є досить високий, це мова йде про 12 тисяч доларів, які фактично ці перевертні в погонах хотіли між собою розділити. Наказ про звільнення з лав прокуратури підозрюваних у хабарництві підписав генпрокурор. Юрій Луценко особисто оприлюднив його у Тернополі. На сьогоднішній день є відзняті матеріали приватних будинків цих прокурорів, які показують тільки те, що чи міг прокурор заробити на свою таку невеличку зарплату, збудувати такі статки, купляти такі машини і тому подібне. Звісно, що не міг. Тому що якщо подивитися їхні декларації, вони є дуже бідними людьми. Активісти називають справу скандально звільнених прокурорів резонансною і непокояться, аби знайомства позивачів, набуті за час роботи на високих посадах, не переважили шальки терезів судової Феміди на їхню сторону. Високопоставлені чиновники такого рівня, якщо ми говоримо сьогодні про прокурорів, вони прекрасно всі знають суддів, тому що вони дуже мають величезний досвід роботи. Чи зможе суддя прийняти вольове рішення для того, щоб фактично підтримати цю ініціативу генерального прокурора, який звільнив цих чиновників. Натомість позивачі впевнені, їх звільнили необґрунтовано. Я вже неодноразово наголошував, що ніяких правопорушень я не вчиняв. Мабуть, ви відслідковуєте по засобах масової інформації про те, що в мене неодноразово проводилися обшуки, ніяких коштів не було виявлено, ніяких доказів моєї причетності до кримінально караного діяння немає. А відтак, я вважаю, що дії генерального прокурора щодо мого звільнення є незаконні і, відповідно, я буду доводити в установленому законом порядку. Мета мого позову одна і єдина – це відновлення справедливості. Я вважаю, що закон він один для всіх, в тому числі і для мене, і для вас, і для всіх інших присутніх. Є закон, є законодавство про працю. Я вважаю, що мої права грубо порушені, мене звільнено незаконно. На даний час моя мета – це поновлення на посаді, на роботі. І хоч у позивній заяві колишні прокурори просять поновлення на посаду, робота їх вже не цікавить. Вони хочуть відновити свою зіпсуту репутацію. Я лише хочу, щоб суд встановив те, що мої позивні вимоги є обґрунтовані, відповідно внести зміни в запис в трудовій книжці про те, що я намагався звільнитися за власним бажанням. Тобто в мене мети працювати в органах прокуратури. Надалі немає. Лише єдине бажання в мене є, щоб звільнитися, так як я виявив на це бажання. У зв'язку з тими скандалами, з тою ситуацією, я розумію, що роботи в прокуратурі – це буде вже не робота. Відновлення, на мою думку, знову ж таки, свого доброго імені. А що далі буде? Можливо, після того я і звільнюсь за власним бажанням. Я думаю, що суд поставить крапку над всіма і як в кримінальному процесі, так і в адміністративній справі за моїм позовом. Я вважаю, що я ніяких злочинів не скоював, ніяких проступків я не вчиняв, мене звільнено безпідставно, мені повідомлено про підозру безпідставно. Сьогодні перше засідання у всіх трьох справах закінчилось фактично безрезультатно. Слухання перенесли через відсутність у представників Генпрокуратури оригіналів документів, які б засвідчували їхні повноваження у суді. Їм не встигли надіслати їх з ГПУ. Наступні розгляди справ відбудуться 5 та 9 вересня. Крім Генпрокуратури, другим співвідповідачем буде й прокуратура Тернопільської області.